сьогодні відбувся щорічний турнір із футболу на Кубок імені Михайла Данканича. Загалом захід відбувається вже 29 років. Кожен рік проводиться, минулий рік не був із-за коронавірусу. Всі роки, коли помер директор, і в честь нього було вшанування проведено перший турнір в 92-му році, до сьогоднішнього дня кожен рік проводиться, крім, де була об'єктивна причина, це коронавірус. Пропаганди футболу для визначення переможця турніру імені Михайла Данканича. Привітати гравців та вшанувати пам'ять Михайла Данканича прийшли чимало людей. Серед них і колишні учасники турніру, і випускники Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Данканича. Дозвольте привітати вас черговим турніром в честь Михайла Михайловича Данканича. Хотів би побажати вам хорошої безкомпромісної гри, ну і нехай перемагає найкращий. Михайло Михайлович Данканич, ім'ям якого назвали цей турнір, був хорошою людиною та відмінним педагогом, кажуть у ліцеї. Цьогорічний турнір серед команд навчальних закладів області відрізняється від попередніх. Сьогодні перший раз разом з Кубком Данканича ми проводимо перший з Закарпатської області в рамках спартакіади з міні-футболу. Тому, як не крути, ці змагання стають обласного рівня, і значення виступу цих наших команд зараз буде відбір подалі на проведення на всеукраїнські змагання серед ПТНЗ. Проте, як і в будь-яких змаганнях, так і в цьому турнірі повинен бути переможець. Першість по пенальті вибороли футболісти Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Данканича. Другими стали спортсмени Перечинського професійного ліцею. Третє місце – за професійним ліцеєм села Білке, а четвертими стали вихованці Мукачівського військового ліцею.